Сьогодні, 20 травня, вже в 15-те відзначається Всесвітній день вишиванки. Свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції – створення та носіння етнічного вишитого одягу. Покровськ цю дату відсвяткував яскраво та цікаво. Вбрані у вишиванки городяни зібралися на бульварі Андрющенка. І звідти урочистою ходою вирушили через площу Шибанкова до Палацу культури шахтоуправління «Покровське». Вышиванка – это символ украинской нации. Это очень модный элемент одежды и очень красивый. Мы здесь для того, чтобы показать красоту нашего народа. Это украинская символика, наша культура, наша традиция. Ну и прежде всего это очень красиво. Конечно же, день – это радости, это гордости. И мы с удовольствием хотим показать, что действительно украинская вышиванка – это самая лучшая вышиванка в мире. Что не только песни, но и вышиванки. То есть для нас это праздник. А на площі на всіх чекали майстер-класи, виставка рушників з фондів історичного музею та виставка-продаж виробів ручної роботи.